Що ж, панство, сьогодні такий, знаєте, лайтовенький відос для того, щоб ви про мене не забували, для того, щоб ми з вами завжди тримали контакт. Значить, коротко хочу вам описати, що відбувається на сьогоднішній день в українському бджільництві. Відбувається повний капець, якщо м'яко кажучи, тому що ніхто не знає, що завтра буде. В принципі, причини зрозумілі, тому що на сьогоднішній день ситуація нестабільна. Значить, через то я вам хочу сказати, що стабільності не ждіть, її не буде. Ну, не буде все просто, не буде все легко, не буде туди-сюди і мільйонер. Такого не буде. Значить, тим паче в бджільництві. Ну, пасічники – це ті люди, яким повезло. Тому що, якщо ми подивимося сюди на полички зараз, да? Взагалі сюди на полички, це все виготовлено виключно з продуктів бджільництва. Ну, трошки є те, що ми додаємо до продуктів бджільництва, те, що було б смачніше. Наприклад, горішки, да, там, або, наприклад, тут екстракт кавових зерен є, да, для того, щоб було смачніше. Тому що, ну, це нормальна практика. Але основа всіх цих продуктів, що тут в мене знаходяться, це продукти бджільництва. В цьому і основна фішка нашого магазину. І вам пощастило. Саме чому? Тому що у вас, всіх пасічників, є жива валюта. Панове, щоб не було з гривнею, щоб не було з доларом, щоб не було взагалі в світі, в пасічника завжди є жива валюта. Він нагріється воском і поживитися може тим самим пилком і медом. Вже буде не голодний. Ну, як мінімум. Потім, наступне. На рахунок безпосереднього професійної діяльності. Точно буде складно цього року. Кількість бджолиних сімей невпинно скорочується. Люди продають. І я зайшов по Еліксу, трошки пошастав, подивився. Значить, основна продажа продажів на сьогоднішній день пасіки, значить, заключається в тому, що її нема кому доглядати. І все це пов'язано з війною. Оце основна... Коротше, основний ворог на сьогоднішній день бджолярів – це війна. Шкода, що так трапляється. Хочеться, щоб все було добре, щоб всі ті, хто бджолярі, що повернулися додому, зайнялися своїми бджілками, щоб качали мед. Дуже сильно така болюча тема. Но ми один одному повинні допомагати. Тому я ще раз закликаю всіх пасічників. Таких прикладів вже є безліч. В кого є можливість, в кого є бажання, допомагайте своїм знайомим, друзям, тих, яких забрали або воювати, або вони не можуть тимчасово доглядати свою пасіку. Це однозначний факт. У нас тут такі теж є, кому ми тут допомагаємо, то всі повинні по своїх районах це робити. Для цього, до речі, і існують спілки пасічників. Да? Тобто є спілка, от в спілку входиш, і ти знаєш, що тобі спілка може допомогти. Оце було б дуже круто. Але на сьогоднішній день ці спілки працюють погано. Це ще одна болюча тема українського бджільництва. Дуже болюча тема. Вони не то, що працюють погано, вони не працюють. Тому в нас на черзі велика реформа спілок пасічників України. І ви всі до цього повинні бути готові. Оскільки я знімаю це відео, значить, що таке спілка? Да? Спілка – це якась зареєстрована організація, юридично зафіксована, яка має законодавчу ініціативу і, ну, коротше, громадська організація, яка може щось трошки впливати на своєму рівні. Це, якщо коротко кажучи. Це на сьогоднішній день ми маємо таку форму цих спілок. Панове, питання до вас, як до моїх підписників і до людей, яким не байдуже українське бджільництво. Якими ви бачите ці спілки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати, буде дуже цікаво подивитися. Значить, далі. Чи буде цього року ціна на мед? Значить, цього року ціна на мед буде триматися, я думаю, стабільно. Я так думаю, я так предполагаю. Но кількість пасік зменшується, відповідно, буде менше меду. Я думаю, що ціна, ну, не повинна впасти, це точно. Ну, закони ринку працюють так. Єдині, хто на сьогоднішній день стоять тут на преграді, це самі ж закупівельники. Тому що вони також себе страхують, а страхують за ваш рахунок.
Не будьте дураками, не здавайте мед. От що я вам скажу. Але я розумію, що не всіх виходить мед не здавати, тому що треба на щось і жити. Тому навіть якщо ви мед здаєте по тих самих 50 гривень, панове, це не низька ціна, це нормальна ціна. Тому що це ціна все одно. Вам не запропонували 2 гривні за кілограм. Вам запропонували 50 гривень за кілограм. 50 гривень за кілограм на сьогоднішній день це трошки там долар 70, півтора долара. Коротше, в будь-якому случаї за кожну тонну ви получаєте 50 тисяч. Я знаю масу людей, безліч людей, які працюють в місяць, отримують 10-15 тисяч гривень, що дорівнює в рік, ну, 100-150, там, 170 тисяч в рік. Значить, для того, щоб пасічнику просто жити от на уровні охранника АТБ, просто на уровні охранника АТБ, треба в рік качати приблизно 3 тонни меду. І чисто на меду він буде себе добре почувати. Чисто на меду. Ну, я не знаю. Ну, блін, панове, якщо ви хочете мільйони, мільярди, ну то робіть пасіку хоча б в сімей 500 тисяч у сімей. Ну, не будьте дураками, блін. Ну, мене вже це просто, ну, скажімо так, мене викликає це страшенне нерозуміння, як людина хоче мати 20 сімей, при цьому мільйони заробляти. Це повинна бути або дуже класна маркетингова стратегія, або треба перестати нити. Хочете мати там від мільйона, да? От порахуйте по 50 гривень за кілограм, і скільки вам треба мати, бджолиних сімей для того, щоб зібрати там, допустимо, 20 тонн меду, і щоб отримати цей мільйон гривень. От сядьте, порахуйте, подивіться свої можливості і починайте працювати. Хватить нити. Тому 50 гривень це точно не, ну, це не капець. Це, я не кажу, що це прям взагалі хороша ціна, це нормальна ціна. Просто це нормальна ціна. Це та ціна, за яку ви можете жити. По факту 50 гривень за кілограм – це ціна пального на сьогоднішній день. Тобто за 1 кілограм меду ви можете залити 1 літру пального. Ну, приблизно так, да. Тому доволі ще непогано. Ще може бути. З цим ще можна миритися і при цьому ще можна виживати. Виживати. І якщо ви маєте там тих самих 100 бджолосімей, у вас всі шанси є викачати 5 тонн меду, заробити своїх там 200-250 тисяч гривень, і це тільки на медові. Хочете, щоб ваша пасіка взагалі була круто рентабельна? Панове, це ви повинні однозначно збирати пилок, прополіс і ще й віск робити так, щоб він був в плюсах. Мінімум цих три продукти ще повинно бути. Ви ще якось водочка маєте продати, ви ще якусь маточку маєте зробити. Тобто ви повинні зациклувати, тому що навіть 100 бджолосімей, ну панове, 100 бджолосімей – це раз і все, да? Тобто це не є багато, це не є великі об'єми робіт, але є одна умова. Потрібно знати, вміти, розуміти. Саме головне. Що таке знати, вміти, розуміти? Це знати якусь технологію трошки. Це знати, що бджола холоднокровна. Це як мінімум. Тому що мене це дуже сильно тригернуло. Це знати, що є певні послідовності робіт на пасіці, певні закономірності робіт на пасіці. І звідси ще раз випливає, що треба знати біологію бджолиної сім'ї. Бджоли знати біологію. Бджолиної сім'ї і бджоли – це дві великі різниці. І звідси випливає оте твердження, про яке я вже кажу не вперше і буду далі казати. Бджоляр – це не та людина, яка має бджоли, а бджоляр – це та людина, яка вміє управляти інстинктами бджіл і використовувати їх з користю. Ну, хоча вміти управляти інстинктами бджіл. Ну і звісно, вона має тримати бджіл. Тому от бджоляр – це є професія, ще раз, бджоляр – це є компетентна професія, важка професія, непроста професія. Якщо нею оволодіти в досконалості, то ви на запах будете визначати, звідки приїхав прополіс, з якого регіону України або світу, і на смак будете визначати, з якого виду рослин буде зібраний мед, або який купаж там є різних сортів меду. Це якщо говорити коротко. Йдемо далі. Що нас чекає цього року по професійній діяльності? Значить, дивіться, як на мене, основна задача українських пасічників на цей рік повинна бути така. Перше, це продовжувати невпинно піднімати попит на продукти споживання. Панове, ми це робимо, наша команда це робить, ми пропонуємо ідеї, ми не просто кажемо, що це треба робити, ми пропонуємо ідеї. Значить, основна ідея. Це повинно бути, ви всі маєте на своїх сторінках, на своїх соціальних мережах,
особливо великі панове з Фейсбуку. Ви дуже багато вмієте писати всякої дурні, тому заходьте, пишіть пости про користь вживання продуктів бджільництва. Це буде найкраще, що ви можете написати. Значить, друге. Не забувайте, людям потрібно казати, що мед можна їсти з чимось або вживати з чимось. Кава з медом, чай з медом – це ідеальні варіанти. Якщо ви не знаєте, що це таке гідроксиметилфурфурол, або вам кажуть, що ж не можна мед кидати в гарячий чай, направляйте їх на мій канал, хай подивляться відео про гідроксиметилфурфурол меду. Називається відео «Якщо мед – це шкідливо, то каву взагалі потрібно заборонити». Заходите, дивитеся, там всі роз'яснення, наукові дослідження, західні дослідження. Коротше, дивіться. Тобто, треба всім нам мобілізуватися на те, щоб піднімати попит на вживання продуктів бджільництва. Нагадую, піднімається попит на півкілограма, в Україні вирівнюється попит споживання на пропозицію, піднімається на 1 кілограм, все, в Україні дефіцит продукції, а саме мед. Дефіцит меду буде. Що викличе підняття ціни, і всі ви будете щасливі. І потім мені ще подякуєте. Ну, звісно, якщо не забудете, бо там вже ж багато появиться тих людей, які скажуть, та ні, це ми про це говорили, ми за це топили. Я вже бачу цих гамнюків. Панове, ви в мене всі під прицілом. Потім, наступне. Пасічникам за цей сезон треба вивчити різні способи обробки бджіл від кліща, а саме підійти комплексно до обробки бджіл від кліща. Комплексно, нагадую, ще раз, комплексно. Дуже багато тих пасічників, які приходили сюди, в цей магазин, до мене і казали, та я знаю, що робити, ти мені дай той препарат, який я сказав. От так вони до мене говорили. Але я їм казав, та не питання, ось до мене поличечка, вибирайте все, що хочете. І вони вибирали, коротше, а потім зараз приходять, кажуть, а який ти мені хотів спосіб сказати? Бо в мене посипалися там 50% пасіки. І це стало нормою. І зараз я заходжу, дивлюся, в Тіктоці багато хто про це говорить, в Ютубі багато хто про це говорить. А чого? Тому що обробили один раз і до побачення. То й взагалі не обробляли, розумієте? Так не буде. Так більше не працює. Чому? Тому що дуже велика кількість заражених бджолиних сімей, саме невкомпетентних бджолярів, саме їхні пасіки є основним місцем зараження інших пасік і рознощиком кліща варуа. Тому з цього випливає наступне. Значить, дві позиції. Перша. Панове, вивчаємо способи обробки бджіл від кліща в умовах європейського ринку. А саме ефірні масла і органічні кислоти. Два основних пункти. Для того, щоб мінімум використовувати хімію. Це дуже важливо. Далі. Друге, що звідси випливає, панове, ми над цим працюємо, наша команда над цим працює, ми залучаємо всіх, кого тільки можемо. В першу чергу кафедра бджільництва на сьогоднішній день нам сприяє дуже сильно. Це підняття саме освіти в галузі бджільництва. Долучайтеся, ви також нам можете допомагати. Долучайтеся до школи, хочу бути бджолярем. Ми запустили оцей такий, знаєте, такий механізм. Всі подивилися на мене і кажуть, блін, якщо цей малий запускає курс за курсом, то чого остальні не можуть цього робити, розумієте? Пішло! От просто пішло. Я дуже сильно цьому радий. Значить, бачу, там вже на Волині Дмитрук запускає. Красавчик. От просто красавчик. Володимире, ви великий молодець. Потім фундація жінок-пасічних запустила. Бомба. Значить, Гадяцьке училище, бачу, запускає Гадяцьке училище. Бомба, круто. Бачу, там якісь теж почались якісь такі коливання. Значить, ну і кафедра бджільництва буде. Кафедра бджільництва і безпосередньо Beekeeper of Ukraine буде на вістрі цього всього. Тому що в нас унікальний підхід, до якого, ну, всім іншим ще треба прийти. Просто треба прийти, тому що я це не за 5 минут придумав. До цього це придумувалося дуже довго і вивчався досвід позитивний з інших галузей і так далі. Тому, в принципі, свої думки я вам виложив. Я вам дуже вдячний, що ви додивились це відео до кінця, панове. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на всі можливі ресурси Beekeeper of Ukraine, а саме на TikTok, на YouTube, на наш телеграм-канал. І кому хочеться дуже сильно на курси, я проводжу два типи курсів. Значить, перший тип курсів – це бджільництво. Просто бджільництво. Професійне бджільництво. І другий – до побачення.
І другий тип курсів – це саме по продажах. Якщо ви хочете теж запустити магазин бджільництва, ви хочете десь продавати той мед, ви хочете щось думати, ви хочете якусь крафтове виробництво запускати, ще щось, для цього треба як мінімум файний юридичний супровід. Бо ось це все максимально офіційно. В нас тут відповідні документи є, да, під цим от плакатиком. Ну, звісно, не можна по всіх нормах і стандартах, щоб були під плакатиком, але там зазначено такий пункт. Значить, у видному і зручному місці там повинно бути на торговій площадці. В принципі, видне і зручне місце. Далі, якісь візиточки, якийсь брендінг. Потім, у нас тут є і касовий апарат, в нас там є і чеки, бачите, чекодрук там стоїть за цим. Тобто, в нас тут є і переро. У нас тут все є, все максимально офіційно, всі податки сплачуються, все робиться. Для того, щоб сюди от приходить такий пасічник, да, от розумієте, моя ідея ще яка? Для того, щоб правильно продавали продукти бджільництва. Значить, от, бачите, це торговий центр. Значить, заходить сюди людина, вона перед цим, от бачите, що вона бачить. І заходить сюди. А ще вона тут, бачите, що бачить? Знижечка наша. Вона тако заходить. Подивилась наліво, подивилась направо. Нічого так. Інтересно, а що це тут таке пише? Опа, і рекламка для фундації жінок-пасічниць. Бачите, ну, я тільки за. Все, що розвиває українське бджільництво, всі до нас. Значить, зайшли, подивилися, каже, блін, ну у вас, звісно, да. А знаєте, що вони в першу чергу звертають увагу? Плиточка, то чистенька. Чистенько, все світленько, все красивенько, об'ємний цей, не в сараї якомусь торгується, так як в ветеринарних аптеках, хоча є й гарні ветеринарні аптеки. І зайшли і кажуть: ого, я вже забувся, що я хотів. А у вас і бальзамчика можна купити, і свічечку, стільниковий медочок, і пилочок, і дядька Богдана можна побачити, добрий день. І каже, якісь драже можна, якісь медоки, якісь горішки в меду, якісь бальзамчики, креми, якісь, ой, книжки є, демарі, якийсь воск, якась вощина, а вощина Кулакова є, звісно, вощина Кулакова є. І вощаночки. А що таке вощаночки? Привіт, Ігор! І вощаночка, а що таке вощаночка? От візьміть, пощупайте, подивіться. А ви вміняєте віск на вощинку? Звісно, у нас же ж там все пише. Ось там, о, да? Міняємо. О, так у вас ще й костюми можна, костюми брендові, топові. І все, людина влюбляється в це місце. Розумієте? Ми бджільництво маємо підняти саме таким чином на дуже і дуже високий рівень. Всім дякую, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну, а я ще проб'ю пару чеків і візьму от щось нове замочу своїм підписничкам. От, бачите, такі медові напої. Дякую для Адамчук Леонори Олександрівни за файний подаруночок. Будемо зараз щось підбухувати. Все, давайте.